Привіт! Сьогодні я хочу поговорити з тобою на тему булінгу. Ти, мабуть, чув вже цей термін або в своїй школі, або в колі своїх друзів. І, можливо, ти задавався питанням, що ж це означає. Так от, я тобі сьогодні трошечки про це розповім. Булінг – це цькування, задирання, залякування. Це той термін, який визначає людей, які знущаються над іншими і заважають їм спокійно і класно жити. Ми так чи інакше зіштовхувалися з цим поняттям в школі або поза нею. Можливо, одного дня цей булінг був по відношенню до тебе. Або ж ти сам був тим, хто ігнорував, відштовхував або навіть залякував когось. Тому давай розглянемо те, що Біблія каже про булінг. У Марка 12 розділі 31 вірші написано: «Друга за важливістю заповідь така – любіть ближнього свого, як самого себе. Немає важливішої заповіді, ніж ця». Чому відповідь була саме такою? Тому що легко дружити, мати класні стосунки з тими, хто як дві краплі води схожий на тебе. Але значно тяжче робити це з тими, у кого інтереси відрізняються від твоїх, у кого стиль життя не такий, як в тебе. Не так просто любити людей, які відрізняються від нас. Нам значно легше уникати їх, ігнорувати, десь часом підколювати або ж обговорювати за спиною ті вчинки, які вони роблять. Чому? Тому що ми не можемо зрозуміти цю відмінність між нами. Але Ісус вчить нас зовсім іншому. Ісус вчить нас тому, що ми повинні любити один одного. Не лише тих, хто схожий на нас, не лише тих, хто приємний нам і комфортний, але особливо тих, хто потребує цього найбільше. Тих, кого нам тяжче прийняти, тих, кого нам тяжче зрозуміти, і саме вони потребують нашої любові найбільше. Тому нехай ця заповідь Ісуса про те, що ми повинні любити тих, хто оточує нас, справді буде особливим чином виявлятися в нашому житті. Коли Ісус жив на землі, Він вчив нас на власному прикладі любити інших. Любити інших так, як любимо себе ми. Тому нехай ця заповідь Ісуса буде перебувати в нашому житті. У Луки 6 розділі 28 вірші написано: «Благословляйте тих, хто проклинає вас. Моліться за тих, хто кривду вам чинить». Давайте поговоримо про супергероїв. Всі ми любимо фільми про супергероїв. Marvel, DC, Iron Man, Залізна людина. Ми всі чули ці імена не один раз. І ми прекрасно знаємо, що у світі Марвелу є різні герої. Є герої позитивні, є герої негативні. Так от, ми звикли думати, що позитивні герої, вони однозначно добрі, в той час як антагоністи, вони злі. І ми часто переносимо це наше бачення на світ, який оточує нас. Ми думаємо, що якщо людина чинить добре, значить вона автоматично класна і хороша. Або якщо людина чинить погано, то вона апріорі є поганою. Але насправді все не так. Люди, які роблять нам боляче, не є поганими. Вони просто були поранені одного разу іншими людьми. І вони не погані, вони насправді просто розбиті. І те, що ми можемо зробити для них, це молитися про те, щоб Господь вилікував їхнє серце. У Матвія 5 розділі 44 вірші написано: «Та кажу я вам, любіть ворогів своїх, моліться за тих, хто переслідує вас, щоб ви могли стати дітьми вашого Отця Небесного». І все ж, інколи заклик молитися за інших, він викликає в нас певні запитання. Ми думаємо, якщо ми будемо молитися за тих, кого ми не любимо, то це буде певною мірою нечесно, адже справжньої любові в нашому серці немає. Якщо ми насправді не любимо цю людину, то навіщо поводитись так, ніби ми її любимо? Річ у тому, що Бог не просто хоче змінити наші дії та вчинки по відношенню до інших. Він хоче змінити ставлення нашого серця до них. Заклик любити своїх ворогів – це щось, що виходить за межі наших вчинків. Це заклик, який походить з нашого серця. Тож сьогодні попросіть Бога змінити ваше серце та дозволити йому відчувати більше любові по відношенню до когось із цих людей. Що ж робити в ті моменти, коли ми самі почуваємось наляканими та незахищеними? Де нам шукати цього захисту? У Псалмі 27 вірш 1 написано: «Господь – то моє світло, мій спаситель, тому лякатись нікого мені. Господь – мій прихисток, тож не боюсь нікого». Ось вам ще один приклад. Чи будували ви колись в дитинстві будиночки з подушок? Напевно, ви робили це і не раз, а можливо, ви й досі робите це. Чому ми робимо це? Тому що перебування в такому будиночку дозволяє нам почуватися захищеними та мати власний простір. Отож, якщо ми відчуваємо такий захист та спокій у будиночку з подушок, то наскільки більш захищеними ми почуватимемось, якщо Господь стане нашою фортецею?
У момент, коли ви налякані, попросіть Бога нагадати вам про те, що Він є вашим захисником за будь-яких обставин. Отож, які висновки ми можемо зробити для себе з цього уроку? Перше – це те, що Ісус вже показав нам, як бути добрими та привітними по відношенню до будь-кого, хто є поряд із нами. Люди, які роблять нам боляче, одного дня також були поранені іншими людьми. Біблія закликає нас молитися за таких людей та бути привітними з ними. Третій висновок, який ми можемо зробити, це те, що нам потрібно просити Бога не лише змінювати наші вчинки та ставлення до інших, але також змінювати наше серце по відношенню до них і давати більше змоги любити їх. Ще один висновок – це у моменти, коли ми налякані, коли нам страшно і ми не знаємо, до кого звернутися за допомогою, звертайтеся до Бога, моліться і просіть про те, щоб Він нагадував вам, що у будь-яких ситуаціях, у будь-яких обставинах Він поряд із вами, Він любить вас та піклується про вас. Отож, давайте ми будемо любити та цінувати тих, хто знаходиться поряд із нами, а також за будь-яких обставин ми будемо прагнути зберегти мир у наших стосунках. Мені здається, булінг не потрібно плутати з конфліктом через те, що конфлікти вони трапляються у нас кожного. У нас можуть не зійтися погляди з якоюсь людиною, і це може траплятися кожного дня. А булінг – це, наприклад, коли група осіб може знущатися над якоюсь одною дитиною, з якими в них не склалися там погляд на якусь ситуацію. Булінг насамперед може бути як і фізичний, так і психологічний. І кожен з видів булінгу однаково впливає на наші емоції, на нашу поведінку і на те, як ми бачимо життя. Часто ми можемо просто розгублюватись і відповідати булінгом на булінг, або ніяк не вирішувати ситуацію і просто ігнорувати це, але терпіти знущання і приниження. Я вважаю, що на булінг ніколи не можна відповідати агресією, тому що це може спровокувати подальші і ще сильніші хвилі булінгу в повідношенню до тебе. Навіть якщо ти бачиш просто, коли біля тебе когось над кимось знущається, ти все одно не повинен заступатися агресивно за нього. Ти повинен підійти і сказати це обідчику, і щоб він перестав це робити. Раніше я би подумала, що треба у відповідь, наприклад, дати здачу чи образити так само ще гірше, ніж вона мені зробила, наприклад, та людина. Але зараз я зрозуміла, що треба відповідати добром, і тій людині, наприклад, стане соромно, що вона без причини просто ображає тебе, і вона захоче бути, наприклад, такою самою, вона побачить в тобі це добро, і вона захоче стати такою, як ти. Я вважаю, що завжди на зло треба відповідати тільки добром. І я вважаю, що дійсно, щоб подолати все це, треба звернутися до Бога, помолитися, і тоді Він точно допоможе, бо Він бачить наші якісь проблеми, і Він дійсно нам завжди допомагає, якщо ми в Нього попросимо. Я б допоміг тому, кого ображали, але спочатку дізнався би причину булінгу, адже може бути винною може бути жертва. І тоді я не вважаю, що потрібно робити поспішні висновки, і потрібно перше розібратися в ситуації. Але якщо це просто знущання через якісь зовнішні вади або вади характеру, то не потрібно зразу агресивно ставитися до такої людини, потрібно допомогти. Я думаю, з булінгом зустрічався кожен з нас. Булінг міг бути зі сторони однолітків, однокласників, вчителя, батьків. Я теж не виняток, я теж зіткалася з булінгом обличчя і не один раз. В молодших класах і середній школі в мене була надлишкова вага, і через це я часто стикалася з булінгом від однолітків і навіть декілька разів від вчителів. Також я стикалася вже в старших класах з булінгом, коли через проблеми шкірого обличчя. Це теж було від однолітків, навіть від деяких друзів. Перш за все, ніколи не потрібно здаватися і завжди потрібно шукати вихід в позитивній стороні. І завжди потрібно вирішувати мирну ситуацію. І якщо ви не маєте до кого звернутися за допомогою, завжди є якийсь вчитель, ваші батьки, яким ви маєте довіряти. І ваші друзі, якщо ви не маєте друзів, завжди знайте, що ви можете просто помолитись, і Бог вам допоможе.